храмі святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого у Тернополі, вже готуються до храмового празнику. Сьогодні ввечері тут запалять сотні свічок і лампадок. Відбуватимуться нічні чування. Чування у храмі святого апостола Петра проведуть у дусі Тезе. Медитативний спів, молитва, що супроводжуватиметься музичними інструментами. В церкві запалять багато свічок, посередині поставлять хрест. Така молитва спонукатиме людину знайти Господа у своєму житті, ближче пізнати Бога. Мета таких чувань, каже їх ініціатор Наталія Яцінська, розбудити людську літургійну свідомість, бо чимало вірних не розуміють божественної присутності Ісуса Христа на літургії. Бути на службі Божій і не приходити до причастя, каже Наталія Яцінська, це те саме, що мати спрагу відрос водою і не пити. У нас на оголошенні там є така картинка, де Христос подає руку Петрові, який тоне. Пам'ятаєте цю євангельську притчу? В ній Петро засумнівався і почав топитися. Він вийшов з корабля, тобто він вийшов з човна. То символічно цей човен є Христова церква. І Христос подає руку Петру і, власне, знову повертає його до того човна, тобто до тої Христової церкви. Ну, власне, наша мета є об'єднати християн і привести їх до літургійної свідомості. Це більше духовне прижиття свята, єдності з Христом, зустрічі з Христом. Бо людина в цьому світі є поглинута тими турботами цього світу. І ці чування дають людині, щоб вона просто вирвалася з того світу, з тих турбот, і пробувала на молитві, в тиші, в єдності такі більш глибокі, духовні з Христом. А вже 12 липня на свято Петра і Павла у церкві буде 5 богослужінь. О 6:30, 8:00, 10:00 годинах, о 12:00 відправлять урочисту літургію і святитимуть воду. О 18:00 годині служитимуть літургію за всіх покійних парафії святого апостола Петра.